Стоячи під кубинським сонцем, оповиті димом від пахощів, на пляжі Гавани зібралися нащадки народу Майя і їх прибічники. Вони проводять спеціальну церемонію, щоб підбадьоритися і видалити негативну енергію перед так званим кінцем світу. Згідно з календарем Майя, він настане 21 грудня цього року. Вірніше, цього дня закінчується сам календар, який охоплює 5125 років. У зв'язку з цим висуваються найрізноманітніші припущення – від початку нового циклу людства до апокаліпсису. Професор з Гватемали, який організував церемонію, вважає, що його версія відносно кінця світу є найправдоподібнішою. Досить культу страху. Ми не повинні культивувати страх ні у нинішньому поколінні, ні в майбутньому. Ми повинні повернутися до своїх витоків. Ми запрошуємо всіх людей повернутися до своєї природної суті. Ми прості, ми частина землі, ми діти матері природи. Коли ми це забуваємо, все стає складним. У нас дуже складне життя, і через це ми не знаємо, як жити. Згідно з опитуваннями, проведеними в травні, близько 15% всього людства вірить, що кінець світу настане ще при їхньому житті. З них 10% вірять, що календар Майя може означати апокаліпсис вже у 2012 році. Цим ритуалом ми готуємося до 21 грудня, дню, коли, згідно з передбаченнями багатьох людей, настане кінець світу. У той час два світи житимуть поруч – світ щастя і світ нещастя. Я думаю, цього дня буде величезне духовне пробудження. Буде щось таке, що якимось чином змінить нас на краще. Нащадків Майя з Гавани запросив на Кубу культурний центр країн Латинської Америки. Вони пробудуть в країні ще декілька днів.